пісня для групи Позак Систем. Іван на нього не перший рік. Просто чайною ложечкою виймає мені мозок, щоб я написала їм якусь пісню. Я кажу, Івана, серце, пісенна поезія, тексти, які можна співати, це абсолютно інший жанр. Мало того, я дівчинка, я хочу бусики, тобто в мене поезія така, як у те, такий от весь маскулінний в татухах і з баяном співати просто не будеш. Я не можу собі уявити, як це може інтегруватися з тобою, але менше з тим все одно на мене насідав. І я для того, щоб йому довести, що це абсолютно невдалий експеримент і він нічого не закінчиться, я йому, власне, написала пісню, що ми ніколи не роблю. І він змушений був визнати, що таки да, це круто, але він це співати не буде. Вона макіяж малює, вії, повіки, губи, думає, бути будь-яким, диким, свавільним, грубим. Вона чистить зброю частіше, ніж макіяж малює, думає, бути ніжним, доки життя існує. Плаче, щоб не зігнутися, дівчинка в макіяжі, стріляти так на ураження, бажати щастя одразу та зрештою, жодні відправи до магії не дотягують. Вона з пересердя думає, та просто будь, зі звитягою власною, як тобі хочеться, як тобі мариться, мріється, вітер весняний розкочиться. Дощик весняний сіється, світ все ніяк не забарвиться, малюй, не малюй, сіріє, не кориться і не збирається коритись дівчачим мріям, плаче, щоб не зігнутися, дівчинка в макіяжі, стріляти, так не ураження, бажати щастя одразу, це так не працює, дівчинку. Куди нічне місто шкіриться, тікай з мене, світи за очі, слізьми роздряпую вилиці, воюй, не вродиться лотосу із гордині. Вона ховається і міниться, дай хоч колись, хоч не нині, просто його побачити, просто його торкнутися. Скачуть сонячні зайчики, плаче, щоб не зігнутися, дівчинка в макіяжі, чорні потоки сміяться, стріляти так не ураження, бажати одразу щастя.